А могли бы кратко прокомментировать каждый из них? В чем опасность и в чем, может, миф по очистке? Добре. Перший спосіб був фільтр глечик. Це найпростіший спосіб очистити водопровідну воду. Якраз глечики і розроблені для доочистки водопровідної води. Там зазвичай є активоване вугілля, яке забере хлор із водопровідної води, і зменшить твердість для того, щоб була менша накіп на чайнику. Легший спосіб очистити воду. Він саме примітивний, я так розумію. Ну, він найпростіший, він не видаляє з води все, тільки деякі домішки. Спосіб з доставкою бутильованої води. З одного боку, це зручність, з другого боку, людина не може контролювати якість води, яку її привозять. Тому що ну, не будеш з кожної бутилки давати воду на аналізи. Говорять, на второй-третій день в некоторих бутилях вода цвіте. Це друга проблема з бутильованою водою. В тому плані, що вода дійсно її багато, людина не встигає її всю використати. І вода починає, в ній починає розводитися мікробіологія, і от наслідки ви бачите. Бутлі потрібно постійно дезінфікувати. Чи робить це постачальник води? Ви перевірити також не можете. Тому ось такі ризики є з бутильованою водою. А це хорошо, що вона цвіте, чи це плохо? Це означає, що вона живає, як мінімум? Це такий міф просто, знаєте, люди от інтересуються. Жива і мертва вода, ну, з моєї точки зору, такого поняття бути не може, тому що я як науковець розробник... Буває жива людина, буває мертва, так і вода. У воді так не може бути. Питна вода – це вода, яка відповідає нормам Санпіна. Ну там може бути мочіяк навіть. Вона передбачає його максимальну кількість. Ну так. Той же Санпін нормує вміст мікроорганізмів у воді. Хорошо, я вас немножко збив. А следующие методи які? Просто, щоб люди понимали. Наступний метод був фільтр зворотного осмосу. Це один із найуніверсальніших способів отримати абсолютно чисту воду. Це дистилірована вода, виходить? Дистильована вода – це вода, отримана процесом дистиляції. Ага. Вона буде в кінці знесолена. Так само, як і вода зворотного осмосу. Але вода після зворотного осмосу – це не дистилят. Це знесолена вода. Вона ж говорить, забирають всі мінерали оттуда, правильно? Правильно, з неї видалили солі. Але вода дистильована – це вода, отримана процесом дистиляції. Ми ж отримуємо в організм марганець, як мінімум, із води. Ми з води отримуємо насправді дуже мало. Ну как, там пишут, что потому есть добова норма, потому мы марганец из воды достаем. Если оттуда все забрали, а зачем эта вода нужна? Дивіться, всі дослідження Організації охорони здоров'я показують такі результати, що з води насправді засвоюється не дуже багато елементів, оскільки вони всі там в неорганічній формі. Для організму людини потрібна органічна форма. Найкраще з води засвоюється кальцій, магній і хлорид іони. Всі решта засвоюються в дуже невеликій кількості. Тільки ці три елементи засвоюються до 30%, всі решта менше. Тому логічніше споживати збалансовану їжу і отримувати всі ці продукти з їжею, а не тобто з водою. Перестрахуватися краще по воді і взяти просто вітаміни і їди. Моя думка, що краще випити абсолютно безпечну воду і правильно харчуватися. Ви отримаєте правильні елементи і будете пити чисту воду. І останній спосіб був бювет, так? Да, бювет. Бювет – це споруда, яка очищає воду з свердловини артезіанської. Які ризики є з цією водою? Потрібно звертати увагу, біля бювету має бути акт про виконання аналізу води. Потрібно контролювати, як часто це робиться. Якщо це робиться регулярно, тоді можна бути досить спокійним і споживати цю воду. В чому проблема? Що так само, як з бутильованою водою, коли ви набрали багато води, вдома вона у вас з часом почне жити.